Платити за спожиті газ, електроенергію або воду треба повністю, незважаючи на переплату по субсидії, яка накопичилась до початку її монетизації. Про це сказала начальниця Новгород-Сіверського управління праці та соцзахисту населення Світлана Чуванова. З березня люди отримують субсидію грошима. Їх мають витрачати на 100% оплату за комунальні послуги. Наталія Скляренко далі. Жителька Новгорода-Сіверського Марія Рубан отримала лютневі платіжки за газопостачання та електроенергію. Загалом у обох квитанціях переплата за комуналку майже 1400 гривень. У мене за світ переплати 600 гривень. 600 гривень переплати за світ і за газ 700 гривень, більше, ніж 700 гривень. Подождіть, я не розумію, що мені тепер платити? Пішла в газ, мені сказали, розбирайтесь. У Чернігов пішла в світ, теж говорять, ми нічого не знаємо, дзвонить у Чернігов. Чернігов дзвоню, туди ж невозможно дозвонитися. За спожитий у лютому газ, електроенергію та воду отримувачі субсидії у березні мають заплатити всю суму, вказану у платіжках. До кінця опалювального сезону за комунальні послуги потрібно розрахуватись 100%, навіть якщо є переплата за попередній період. Про це сказала начальниця управління праці та соцзахисту населення Новгород-Сіверської міської ради Світлана Чуванова. По закінченню опалювального сезону переплати перерахують. Що робити тим людям, у яких є на сьогоднішній день кошти? Якщо це кошти минулих років, або це кошти ті, що люди сплатили самі грошами, то вони їх можуть використовувати. Але якщо це державні кошти, тобто кошти субсидії опалювального сезону, зекономлені, то вони мають бути повернуті організацією травні місяці до бюджету. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів.